Радник губернатора Дніпропетровської області з економічних питань продовжує вивчати проблеми Дніпродзержинська та зустрічатися з горілянами, жителями всіх районів та працівниками підприємств всіх галузей. 4 жовтня чергова зустріч відбулася з працівниками Дніпродзержинського управління експлуатації газового господарства. Які питання сьогодні хвилюють працівників міськгазу, дізнавалася наша знімальна група. Проблеми, які хвилюють сьогодні працівників газового управління, стосуються не лише загального екологічного становища міста або ж подальшого розвитку його інфраструктури, але цілком конкретні стосовно підприємства на кшталт того, що міська влада хоче демонтувати паркан навколо будівлі управління, мовляв, він незаконно встановлений. Справа в тому, що побудований він був з метою огородження будівлі від стихійних торгівців, які настільки загромоджували прохід, що споживачі газу просто не могли потрапити до управління. Тут питання можна вирішити теж опять-таки на рівні міських районних властей. Я думаю, що це питання ми, після обращення руководства газового господарства до нас офіційно, ми цей питання поставимо на повістку дня міського виконкому, на повістку дня наших депутатів, і я думаю, що ми вирішимо цей питання. Виникають проблеми із тильної сторони будівлі, адже там розташована автостоянка, звідки аварійні машини газового управління виїжджають на виклик. Однак і тут їм немає проходу, тільки вже від розташованих поблизу магазинів. Радник губернатора зазначив, що це та інші питання підприємства вирішуються. Варто лише надати цьому відповідної уваги. Это и покраска газопроводов, это, сказать, услуги за этим газопроводом, кто их должен выполнять. Это нужно решать на уровне города. Это нужно решать, может быть, некоторые вопросы даже на уровне и областного решения. Поэтому этим просто нужно заниматься. Заниматься нашему и депутатскому корпусу, и конкретно городской властью. Только в одном случае можем эти вопросы снять с повестки дня и заниматься уже чисто бытовыми городскими вопросами. Відповів радник губернатора Станіслав Сафронов і на питання стосовно екологічного стану міста. Это Самойшина балка, где требуется срочное отселение наших проживающих там людей, порядка 256 семей. Этим вопросом уже занимаемся на протяжении многих лет, и к нашей радости я еще как народный депутат этим вопросом занимался. И первые дома были отселены, сказать, по решению тогда и обращению моему в кабинет министров. Станислав Александрович, хотел бы вас поблагодарить за проведенное и уделенное вами время нашему предприятию. Все вопросы вынесены сегодня нашими людьми, получили четкие ответы. На эти вопросы люди получили четкие ответы. Ну, то есть ощущается какая-то перспектива завтрашнего дня. Спасибо большое. Благодарю.